Зцілення глиною. У Дніпрі волонтери влаштували терапевтичний майстер-клас для родин загиблих захисників. Психологи кажуть, родичі полеглих воїнів зазвичай залишаються наодинці з горем, тому потребують психологічної підтримки. Подробиці у наступному сюжеті. Анатолій Петрович втратив сина у 2014-му. Від трагедії батько не оговтався й досі. Каже, подібні зустрічі допомагають відволіктись від сумних думок. Зустрілися з батьками загиблих, яких я знаю, з яким постійно спілкуюся. Я радий зустрічі. Спробувала сублімувати негативні емоції у вироби з глини і пані Людмила. В неї в АТО служив брат. Дуже подобається вот эта работа з глиною і как-то що ще і з єдиномислівників, тому що зараз це дуже тяжело. От потрібно мати цих єдиномислівників. Психологи кажуть, родичі загиблих військових часто густо залишаються сам на сам із горем. У таких випадках на допомогу приходить арт-терапія. Зокрема, із глини можна виліпити почуття та трансформувати їх у якийсь символ. Гліна дуже добре, во-первых, успокаивает, во-вторых, расслабляет и дает возможность переключаться, чтобы найти что-то в середине себя, что может помочь справляться со сложными ситуациями. Майстер-клас від громадської організації TAPS Ukraine. З 2018 року військові та сім'ї загиблих вояків отримують психологічну та консультаційну допомогу. Наразі на Дніпропетровщині майже 700 родин, чиї родичі полягли на війні на сході країни. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».